Військова допомога і поглиблення співпраці в енергетиці. Підсумки візиту до Києва британського і польського прем'єрів. Скоїв ДТП і пропонував хабаря поліцейським. Олександра Трухіна виключили з лав партії «Слуга народу». Здебільшого на залізничні квитки та книжки. Чому українці не несуть своєї ковідної тисячі до спортзалів? На годинниках 12 та далі оглянемо головні новини на цю годину. Я Катерина Сривкова. Добрий день. Сьогодні зранку ворог обстріляв КПВВ Гнутове на Донеччині. Напад стався близько 9-ї години. Контрольно-пропускний пункт противник атакував із безпілотника. З нього скинули гранату. Ніхто не постраждав, запевнили у штабі ООС. Минулої доби на сході було два ворожі обстріли. У напрямку Мар'їнки противник вів вогонь із протитанкових гранатометів. Неподалік Пісків накривав позиції бійців із гранатометів та стрілецької зброї. Прем'єр-міністр Нідерландів сьогодні з робочим візитом в Україні. У ці хвилини починається спільний брифінг Володимира Зеленського та Марка Рютте. Очільник уряду прибув до Києва разом із міністром закордонних справ Нідерландів. Серед тем переговорів, зокрема, постачання до України військового обладнання, а також перебіг розслідування щодо збитого на Донеччині Боїнга рейсу MH17. Держсекретар США Ентоні Блінкен закликав Кремль відвести війська від українського кордону та попередив про швидкі та серйозні наслідки у разі нової агресії проти України. Про це йшлося під час телефонної розмови із Сергієм Лавровим, на якій оповерили письмову відповідь США на ультиматум Росії щодо нерозширення НАТО. Блінкен наголосив, Штати і надалі підтримуватимуть суверенітет і територіальну цілісність України, а також право визначати свою зовнішню політику та вибирати безпекові альянси. Протидія російській агресії та створення тристороннього військового союзу, до якого має увійти Україна, Польща та Велика Британія – такі головні теми перемов керівництва України з очільниками урядів Польщі та Сполученого Королівства, які прибули напередодні до Києва. Британський прем'єр заявив, їхня країна наполягатиме на розширенні санкцій проти Росії. Для цього у тамтешньому уряді вже ухвалили відповідний законопроєкт. Заборони вдарять по економіці РФ, а допомогу Україні спрямують на енергетичну безпеку. Я оголосив про додаткове фінансування для енергетичної безпеки України. Ми також з іншими країнами готуємо пакет санкцій. Все це ми робимо, аби протистояти агресії. Ми всі єдині, і я, і європейські лідери, і Сполучені Штати. Україна має сама визначати свою ідентичність. Важливо, щоб це відбувалося дипломатичним шляхом. Велика Британія виділяє ще майже 2 мільярда фунтів стерлінгів на реалізацію спільних з Україною конкретних і взаємовигідних проєктів в інших сферах, зокрема інфраструктури та енергетиці. Боєприпаси, зенітно-ракетні комплекси і дрони різного типу. Таку військову допомогу для зміцнення обороноздатності готова надати Україні Польща. Про це напередодні під час зустрічі з очільником українського уряду Денисом Шмигалем заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Він укотре наголосив, Варшава всіляко підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Далі сторони обговорили поглиблення співпраці не лише у галузі оборони, а й в енергетиці та в економіці. А також заявили про спільну протидію реалізації проєкту «Північний потік-2». На думку керівників урядів Польщі та України, він становить загрозу для всієї Європи. Польща рішуче підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, сприяє реалізації курсу України до Європейського Союзу, до НАТО. Сьогодні ми тісно співпрацюємо в умовах триваючої російської агресії, і практична допомога Польщі – посилить нашу готовність ефективно протидіяти Росії. Ми сьогодні стоїмо пліч-о-пліч з українською державою, щоб допомогти їй захистити себе перед загрозою з боку північного сусіда. Ми готові передати Україні кілька десят тисяч артилерійських снарядів і набоїв, а також протиповітряні снаряди типу «Гром», легкі міномети і дрони. Народного депутата Олександра Трухіна виключили з лав партії «Слуга народу». Про це повідомила голова політсили Олена Шуляк. Це сталося після того, як журналісти оприлюднили ще одне відео ДТП за участю депутата. На кадрах зафіксовано, як Трухін пропонує поліцейському хабаря та просить дозволити втекти. Нагадаю, аварія сталася 23 серпня поблизу столиці на шляху з Полтави до Києва. Було травмовано 6 людей. Політик стверджував, що він не був за кермом. У ДБР зазначили, слідство досі
досі триває. Натомість генпрокурорка Ірина Венедіктова заявила, що тепер справу буде розслідувати і НАБУ. Адже йдеться не лише про ДТП, а й про інші можливі протиправні дії депутата. Вертоліт контрабандистів перехопили на Закарпатті. Невідомий гелікоптер прикордонники помітили вночі. Одразу почали переслідування. Після кількох годин пошуків його знайшли в горах. Пілота на місці не було, а в кабіні розсипані пачки цигарок. Правоохоронці припускають, що цей вертоліт могли використовувати не лише для контрабанди товарів, а й для перевезення нелегалів. Понад 35 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 204 пацієнти померли, одужали майже 10 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Одещині та у Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. На Волині бракує сімейних лікарів, особливо в селах. Із тамтешніх амбулаторій масово звільняються медики, а на вакантні місця хорошого фахівця навіть не заманити. Чому, з'ясовували мої колеги. Але оце наша амбулаторія, яка обслуговувала 4 тисячі населення. Колись у цій амбулаторії в селі Чорниш працювало до десятка медиків. Тепер лишилася єдина медсестра. У нас працював лікар, фельдшер, лаборант, акушерка, шофер, дві молодших медсестри. Я працювала дитячою суто медсестрою. А зараз я працюю за всіх одна. І прибираю, і стерилізую, на виклики хожу. Я лікування не назначаю, я тільки виконую всі назначені лікарів. Та призначити лікування нікому. З медзакладу звільнилася єдина сімейна лікарка. Прибираємо, хто як може. Когось десь може, хтось якийсь є знайомий, хтось сусід сказав. По телефоні, щоб привезли таблетки. Селяни нарікають, тепер до сімейного лікаря треба їхати за півсотні, а то й більше кілометрів. Та й пацієнтів із Чорнежа не скрізь приймають, бо в більшості з них анульовані декларації. Наприклад, у моєї дочки сьогодні була температура 39. Не знаємо навіть, куди звернутися. Ми є садовимо на автобус, і вона автобусом поїхала у Луцьк. І ти ж у Луцьк приїдеш, тепер там ніхто не прийме. Всі ж кажуть, іди до сімейного лікаря. Роботу амбулаторії тимчасово зупинили. Лікаря в селі немає вже майже рік. Ми не можемо направити силою нікого, розумієте? По всій Волинській області не вистачає приблизно 38 лікарів. То громади повинні, які утримують на їхньому балансі, вони повинні продумати, як зацікавити того лікаря. У Чорнежі лікарі пропонують роботу в амбулаторії, службовий автомобіль і житло. Та їхати туди все одно охочих нема. Ми написали усі медичні установи, які ми знаємо, із запитом щодо спрямування їхніх спеціалістів до нас сюди на місця. Після звернення, на жаль, поки що ми відповідей не отримали. Чекаємо. Через відсутність сімейного лікаря в Колківській громаді вже закрили 2 з 5 амбулаторій. Аби приміщення медзакладу в Чорнежі не занепадало, його утримують місцеві. Сподіваються, що лікар до них все ж таки приїде. І в розпал пандемії вони лікуватимуться у своєму селі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Лікар із телефона, медики Дніпропетровської обласної дитячої лікарні створили телеграм-чат для батьків, консультують усіх охочих. За кілька днів існування чату до нього вже приєдналися майже 1500 користувачів. Як усе працює, дізналися наші кореспонденти. Більше ніж тиждень Валерія з 12-місячним Іваном перебувають у стаціонарі дитячої лікарні. У хлопчика вроджена патологія нирок – гідронефроз. Сімейний лікар, із яким уклали декларацію, не розпізнав недугу в дитини. Тож жінка звернулася по допомогу до інших медиків. Бачила, звичайно, в Фейсбуці, що можна в чаті написати, в Телеграмі, свої симптоми і зв'язатися з лікарем онлайн. Мені дуже швидко відповіли, і доктор порекомендував сходити на УЗІ. Ну, ми так і попали на госпіталізацію. Маленького Івана прооперувало, він вже одужує, а все тому, що хлопчику вчасно надали допомогу. Тут йдуть іноді на хвилини, вичисляється, чим ж закінчиться це захворювання. Іноді діти лишаються дітородних органів, а ми можемо вовремя все це вилічити. Щоб батьки могли вчасно звернутися по допомогу, не гаяли час і при цьому не вистоювали в довжелезних чергах у поліклініках. В обласній дитячій лікарні створили телеграм-чат «Лікар з телефону». Ми спробували зробити ось цей
социальный проект, где родители говорят о какой-то проблеме, даже совершенно простой на их взгляд, а мы уже понимаем, нужна им госпитализация, не нужна, куда отправить этого ребенка, с кем его связать. На зв'язку із батьками чинить цілодобово фахівці різного профілю – від педіатрів до урологів. Лише за кілька днів існування до чату приєдналося майже 1500 користувачів. Як правило, кажуть медики, батьки консультуються щодо вакцинації чи підвищеної температури. Пацієнт пише, були в сімейного лікаря, позавчора покращилось стан, але сьогодні знов погіршився. Так їм знов треба записатись, знов приїхати до нього, це незручно. Тут вони написали… Якщо вони потрапляють, так, якщо ми можемо надати допомогу цьому пацієнту, я розписую їм план лікування, план дій, і ми з ними потім вже далі стараємось тримати контакт. Лікарі переконують, у телеграм-чаті готові консультувати батьків із різних регіонів. Єдине, просять деталізувати свої запитання, описувати симптоми, зазначати вік і вагу дитини, що турбує, протягом якого часу та які медичні препарати вже приймали. Олена Мдалюк, Роман Вишинов, телеканал «Інтер Дніпро». Львів'яни скаржаться на биті дороги. Асфальт сходить разом зі снігом, хоча шляхи нещодавно ремонтували. Що кажуть комунальники, розповість Христина Гашенко. До завершення зими ще далеко, а вирви в асфальті вже по всьому Львову. Водії, аби не плакати, жартують. А то нормальне явище? Ями – нормальне явище. Та як зима закінчується, закінчується дороги. Проте Сергієві не до жартів. Він щойно вскочив у яму і пробив колесо. І це вже вдруге за місяць. Переднє було. Ну, я поміняв сюди, поставив запаску. О, бачите, розірване. Це з ями якраз. Я вже міняв десь тиждень тому таку ж саму. Через розбиті шахи на львівських шиномонтажах клієнтів побільшало утричі. Залатати ями від комунальників вимагає патрульна поліція. На всі роботи дали місяць, інакше штраф – 340 гривень. І шляховики вже взялися до роботи за спеціальною методикою. Спочатку глибокі вибоїни висушують, потім гріють. Ми просушуємо для того, щоб краще було щеплення з дорожнім полотном. Уже готовий асфальт із мішків засипають у яму та утрамбовують. Не запускається? Мусить. Вона камери боїться. На протиаварійний ремонт у шляховиків свій термін придатності. Приблизно десь до весни десь так. Місяць? Більше, десь до двох місяців. За тиждень у вибоїни Львова засипали 17 тонн асфальту, а це майже 85 тисяч гривень. Чому у місті не бачене бездоріжжя, у комунальників такі припущення. Можливо, і інколи якісь є дефекти, тобто при будівництві доріг. У чиновників на це своє пояснення. В день плюс 2 градуси, плюс 1, вночі є мінус 6 градусів. В зв'язку з тим, що є перепади таких температур, тому виникає ямковість. Об'їжджати ями на дорогах водіям наполегливо радять юристи, бо окрім дороговартісного ремонту автівки, можна ще й штраф заплатити. Адміністративна відповідальність наступає за пошкодження транспортних засобів, в тому числі і власного транспортного засобу. Кожен водій з моменту виявлення перешкоди чи небезпеки для свого руху повинен зменшити швидкість аж до повної зупинки чи безпечного об'їзду. І якщо водій наважиться позиватися до суду, ця процедура не з дешевих. Судові витрати, за словами юристів, можуть перевищити вартість ремонту самої автівки. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Ковідна тисяча на оздоровлення та підтримку фітнес-індустрії не потрапляє. Свої гроші з єПідтримки до спортзалів понесли трохи більше як 10% українців. Чому здоров'я та спорт поза увагою, дізнавалася Оксана Топальська. Тисяча від єПідтримки у мене на рахунку. Як її витратити з користю для здоров'я, питаю атлетів-любителів. Ковідну тисячу не знаю. Може, на якесь спортивне питання, якщо можна її тратити туди. По-моєму, нельзя. Нельзя, да? Спросила по поводу услуг, як я можу конкретно використовувати цю тисячу. Тобто, це може бути, звісно, я думаю, масаж. Возможно, хтось хоче сходити в солярій. Послуги професійного тренера, як і оздоровчі процедури, як от спортивний масаж чи сауна,
Поза програмою. Піти на заняття із фігурного катання, бігу чи лижного спорту також не вийде. Є підтримка, доступна виключно для залів юридичних осіб. У Києві вартість місячного абонементу до тренажерки не преміум-класу від 800 до 3 тисяч гривень. У спальному районі пригледіла тренування після коронавірусу із вправами для дихання та курсом для схуднення. За ковідну тисячу приймають без доплати. Відновлення після хвороби, відновлення для вагітних, також реабілітація для людей з проблемами у спині. Все ж таки імунітет – це дуже важлива річ сьогодні в нашу епідситуацію. Ковідну тисячу на заняття у спортзалі витратили близько 13% українців. Це вдвічі менше, ніж на залізничні квитки та втричі, ніж на книгарні. Купувати книжки, займатися спортом, ходити в театр, в музеї, для того, щоб підтримувати бізнес, який постраждав під час пандемії. Представники фітнес-індустрії потерпають і досі. Кажуть, програма, якщо і покриє, то лише копійки від тих збитків, які завдали 3 локдауни. Адже і зараз, коли зали відкрили, клієнтів помітно поменшало. Причина відтоку зв'язана з тим, що перше, це був страх. Тобто люди не знали, що це, вони боялись ходити в общественні місця. Вторая причина – на фоні того, що карантин коснувся і інших сфер, люди перестали тратити на ті гроші, які були у них виділені на фітнес до карантину. Абонементи, які на місяць коштують по 2500, деякі зали продають за 1000. Але щоб зміцнити імунітет, кажуть тренери, займатися треба щонайменше півроку. Тому, якщо через місяць клієнт не оплатить заняття уже за власні гроші, не виграє ані він, ані зал фітнесу. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, Василь Синіцин. Новини, телеканал Інтер. Грузія скасувала так звані зелені паспорти для відвідання громадських місць. В уряді заявили, що на тлі зростання захворюваності система таких перепусток виявилася неефективною. Мовляв, омікрон все одно швидко поширюється, а перебіг хвороби не є важким. У Грузії сертифікати діяли 2 місяці. Зелений статус передбачав наявність щеплення або негативного тесту та надавав можливість відвідувати кіно, ресторани та гірськолижні курорти. Канада поступово долає омікрон. Головна санітарна лікарка країни Тереза Там заявила, що канадці вже досягли піку інфікувань цим штамом і надалі кількість заражень піде на спад. Усе завдяки запровадженим карантинним заходам. За даними канадських науковців, омікрон, попри більшу заразність, не призводить до зростання госпіталізацій. Канадійці через пандемію масово взялися за читання. У країні останнім часом фіксують небувалий попит на книжки, причому саме паперові. Чому електронні видання стають не до вподоби? Дивіться у нашому сюжеті. Від дитячої літератури та коміксів до серйозних романів. На 3-му році пандемії канадці знову відкрили для себе задоволення від читання. Взялися активно розкуповувати книжки. У місцевих книгарнях, кажуть, мають регулярно поповнювати свої полиці, адже нові надходження розлітаються доволі швидко. Думаю, це зумовлено тим, що люди нарешті повернулися до читання. Знайшли час, щоб узяти до рук книжку. Ми фіксуємо зростання продажів у всіх жанрах літератури. На самому початку пандемії жителі Канади масово потяглися за електронними версіями книжок. Приміром, у провінції Квебек попит на дорослі електронні книжки зріс більш ніж удвічі, а на дитячі – у 5. Втім, зрештою, електронні видання поступилися паперовим. Можливо, людям набридли гаджети, які нині оточують нас усюди. А книжка – це все ж таки дещо ближче, ніж екран смартфону. Ми, як працівники книгарні, дуже тішимося цим. Дехто в такий спосіб хоче підтримати місцевих письменників. У нас так багато талановитих авторів. Мені б хотілося дізнатись про них більше. З огляду на свою професійну діяльність, я маю знати, що написано в нашому регіоні, у Квебеку, і, зокрема, в дитячій літературі. Тож регулярно купую книжки. Крім того, сучасна література Квебеку – це моя пристрасть. У нас справді неймовірні письменники та творці коміксів. Купуючи їхні книжки, я їх підтримую. У канадській книжковій індустрії сподівається, що мода на читання в країні залишиться і після завершення пандемії. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер.
Туреччина завдала серію авіаударів по позиціях курдів у Сирії та Іраку. Знищено курдські тренувальні табори, підземні тунелі та сховища боєприпасів, а також чимало курдських армійців, заявили у турецькому Міноборони. Втім, скільки саме, не уточнили. Іракське військове керівництво різко засудило турецькі авіаудари по своїй території. Мовляв, це порушення повітряного простору Іраку. Нагадаю, збройний конфлікт між Туреччиною та силами курдів, що прагнуть створити власну державу, триває з 84-го року. Відтоді вже загинуло понад 40 тисяч людей. Міжнародна організація Amnesty International звинуватила Ізраїль в апартеїді щодо палестинського населення. Там оприлюднили ґрунтовну доповідь про утиски ізраїльтянами арабів на території Ізраїлю та палестинської автономії. А також закликали Міжнародний кримінальний суд негайно розслідувати злочини проти людяності. Офіційний Тель-Авів у відповідь звинуватив правозахисників у брехні. У минулому Amnesty International була шанованою організацією. Нині вона лише ретранслює брехливу пропаганду терористів, не перевіряючи фактів. Ізраїль не досконала країна, але у нас демократія. Ми дотримуємо міжнародного права, а також прав і свобод людини. Північ Гаїті потерпає від повеней. Через потужні зливи тамтешні річки вийшли з берегів. Затопило тисячі будинків, зокрема, історичний центр міста Кап-Айтьєн. Сильний вітер повалив чимало дерев, у райони лиха спорядили рятувальників. Приблизно 2,5 тисячі жителів змушені були залишити свої домівки. Менше ніж тиждень тому в цьому регіоні стався землетрус. Тоді загинуло двоє жителів. Банки їжі стають дедалі популярнішими у Великій Британії. Щоразу більше людей звертаються до благодійних організацій по дармові харчі. Пандемія коронавірусу та Брекзит спровокували найвищу інфляцію в країні за 30 років. І британцям просто не вистачає грошей на продукти. Чим годують найбідніших та чому їжі може всім не вистачити, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Чимало з цих людей уперше просять підтримки. Вони зібралися під одним із британських банків їжі. Тут без зайвих запитань допоможуть усім, кому нема за що купити хліба і молока. Вони допомагають стільком людям. Це просто неймовірно. Без них я би опинилася у дуже поганій ситуації, адже мені треба цілу сім'ю прогодувати. Банки їжі – доволі звичне явище в країні. Навіть у найкращі часи завжди були ті, кому нічого покласти на стіл. Але Новий рік почався зі значно більших черг, ніж звичайно. Зазвичай до нас приходять безхатченки, нарко- та алкозалежні. А тепер ми бачимо все більше людей, які працюють. Таксистів, прибиральників, тих, хто працює на повні ставки і яким однаково бракує грошей. Зазвичай благодійні організації отримують запити на харчові пожертви. У цьому банку їжі саме готують передачу для сім'ї із двох дорослих і двох дітей. Половина набору – це консерви, м'ясні, рибні й овочеві, а ще крупи і навіть туалетний папір. А тут ще невеличкі пакунки ласощів, щоб викликати усмішку та ощасливити малюків. Через зростання попиту дедалі частіше банки їжі переїжджають із невеличких офісів у просторі ангари і перетворюються на такі собі супермаркети для нужденних. У них волонтери збирають тисячі пакунків на день. Багато проблем спричинило підняття цін на опалення. Інфляція теж додає тиску, бо ж вартість споживчого кошика зростає. Особливо це відчутно на товарах першої необхідності. Вони подорожчали в декілька разів. У благодійних організаціях попереджають, ситуація стає критичною. Якщо кількість відвідувачів збільшуватиметься і надалі, їх просто розвертатимуть із порожніми руками. Бо наповнюваність банків їжі залежить винятково від щедрості благодійників і таких самих простих людей, яким пощастило трохи більше. У кожному, навіть найменшому супермаркеті країни на виході завжди стоїть кошик для передачі продуктів у банки їжі. Людей заохочують купувати один буханець собі, інший тут же віддавати нужденним. Але інфляція впливає не лише на найбідніших, а й на тих, хто зазвичай їм допомагав. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Не користуватися смартфонами під час Олімпіади у Пекіні закликали американських спортсменів у ФБР. За даними спецслужб, кіберзлочинці намагатимуться здійснити атаки, щоб викрасти особисту інформацію або встановити шкідливе програмне забезпечення та інструменти стеження. Аналогічне звернення до своїх олімпійців оприлюднили і в Канаді, та нагадали, що під час Олімпійських ігор в Токіо було вчинено понад 450 мільйонів спроб хакерських атак.
Компанія Ілона Маска SpaceX готується до рекордного старту. Сьогодні пізно ввечері планують вивести в космос дві ракети Falcon 9 із різницею у 93 хвилини. Перший запуск є частиною секретної місії Національного розвідувального управління. Під час другого мають намір доправити на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink. Якщо все мине успішно, компанія поб'є власний рекорд 15 годин між запусками ракет. І на цьому в мене все. Більше дізнайтеся у випуску о 17:40, а я чекатиму на вас завтра. Гарного вам настрою та вдалого дня!